Усім привіт! Ви на каналі сад декоративних рослин Bob's Garden. Сьогодні з вами буде Юля. Ми нарешті повернулися у наш садочок. Їздили з мамою трішки відпочити. Мама їздила за кордон, а я була у Києві. Деякі справи вирішувала свої. І тому у нас довгенько не виходило відео. Сьогодні у нас 18 жовтня. Відео це, мабуть, вийде вже завтра. Спробую встигнути змонтувати. І я хочу вам сьогодні показати наші новиночки, які мама придбала у подорожі. Ось, зараз покажу багатство новеньке. Ось такий у нас запас з'явився. Ми складали спеціально список того, що ми хочемо купити, тому що є деякі незавершені проекти. І ми сподіваємось, що погода нам дозволить ще встигнути посадити наші рослини, доробити всі задумані справи. Ось садок нас чекав, дуже змін багато відбулося. Ось, наприклад, вже у нас колеуси відходять. Ці, що у кашпо, вони трішки краще виглядають, ті, що тут, вони взагалі вже повідмерзали, тому що вночі у нас температура дуже низька була, ну, декілька ночей буквально. Через це вже колеуси відійшли. І потребують рослини стрижки, чистки, троянди у нас стоять необрізані. Тобто будемо займатися активно зараз роботою. Спробую вам по максимуму показувати все. Ось, ми ще одну посилочку отримали. Її розпаковку, мабуть, вже в наступному відео покажу. Ось, а зараз трішки детальніше з вами пробіжуся по рослинам, які мама привезла з подорожі. Дуже є цікаві екземплярчики, є більш такі популярні, але думаю, що буде усім цікаво поглянути. Тому не забувайте про підписки та вподобайки. Приємного усім перегляду! Почну я свою розповідь із хвойних наших новиночок. Їх не так багато. Всього 3 види хвойних рослин ми придбали. Правда, один із них у нас в 6-кратному розмірі. Це саме тис. Ось такий тис. Він має сорт Войтек. Ось. Іде вузько-колоновидної форми. Можете побачити, мама вибирала спеціально ще, щоб вони були більше в один стовбур. Ось таких тисів придбали ми 6 штук. Ось там стоять 5 інших. Вже на них не буду дуже звертати увагу. Ці тиси саме були придбані для діляночки нашої, там, де ми прибрали гортензії крупнолисні для високої клумби. Ми роздумували посадити тут якісь такі колоновидні хвойні рослини, думали про туї, для того, щоб застригати їх цікавими формами, для того, щоб в нас було вічно-зелене тут, вічно-зелена картина, коли хости відходять восени. Але ви нам написали в коментарях навесні, що туї не перенесуть тут, такої більш тіньової ділянки, плюс ця піднята клумба, є там нюанси. І всі нам порадили, що краще посадити тиси. Ми прислухалися і обрали саме цей вузькоколоновидний тис Войтек. Це тис польської селекції. Він досить популярний є. Походить він від тису Хіксі, здається. Також один із популярних сортів. І цей тис зростає до 3-4 метрів у висоту. Дуже цікавий. Він красиво має хвою, таку блискучу, темно-зеленого насиченого кольору. Ось, тому нам він підходить. Я саме жовті тиси не хотіла купувати, тому що знаю, що якщо не буде сонця, то жовті тиси будуть некрасиві, вони будуть такі ніби вицвівші, не яскраві. Тому хотіла саме зелений, насичений колір мати тут. І купили ось такий тис. Він десь до метра в діаметрі виростає в дорослому віці і має дуже високу морозостійкість, що нам ідеально підходить для піднятої діляночки. Ось такі тиси будемо саджати десь в найближчий час, думаю. Але хвойні приживаються гарно, навіть коли вже мінімальні морози. Далі у нас іде ялиця. Ялиця сорту пігельмі. якщо я правильно вимовляю, я, звичайно, все буду підписувати. Здається, пігельмі воно читається. Ось це 3 горщик 3-літровий. Вона привита на штамбі, тому така трішечки однобока зараз, здається. Бачите, прививочка яка грубенька. Ось. Дуже цікавий сорт ялиці. Має хвою таку сіро-блакитно-зеленого відтінку. Мені стан рослини не супер подобається, але там особливо вибору не було, де мама купувала. Бачу, що прирости на наступний рік вона позакладала масово, тому сподіваюся, що вже буде пишніша, гарніша, коли прийде весна. Ця ялиця є дуже карликовим мініатюрним сортом, має щільну круглу форму крони, а хвоя така, ну, як у всіх ялиць, м'якенька, але не дуже довга. Цікавий сорт. Ми хотіли на дачу придбати ялицю Icebreaker, показували вам в одному з минулих відео, де будемо саджати. Але вирішили, що краще новий сорт спробувати, ніж повторювати те, що в нас вже є. І скільки була саме така ялиця карликова, яка нам підходить ідеально на передній план, мама вирішила купити її замість айсбрейкера. От, зараз доберуся до наступної красуні. Це у нас незапланована покупка. Незапланованих покупок в нас небагато, тому що ми писали список того, що нам саме потрібно висаджувати і де. Але мама не втрималася, щоб не купити ось таку красуню сосну. Джоппі вона називається. Сосна Джефрі Джоппі. Дуже такий відомий досить сорт. Подивіться, які в неї неймовірно великі, довгі голки. Голки можуть до 17 см виростати завдовжки. І вони зібрані в пучки по 3 голочки, тому вони такі, ну, виглядають грубі, можна сказати, грубелячі. Сама хвоя у неї не колюча, але жорстка достатньо. Колір такий, не знаю, чи передає камера, сіро-зелений відтінок. Трошки схожий на нашу гімалайську гріфіта, але все ж таки гімалайська гріфіта має блакитні відтінки у хвої, бачите? І в неї хвоя м'якіша, вона ніби провисає вниз, не стирчить так жорстко в боки. А у цієї красуні хвоя більш все ж таки жорстка, і тому вона ніби, ну так, вверх, можна сказати, дивиться. І так вона буде залишатися абсолютно весь час зростання, коли рослина буде і велика. А, до речі, відноситься вона до маленьких сортів. Ця сосна виростає до десь метр 10 у висоту, це у віці 10 років, і приблизно до 90 см завширшки. А вже коли більше там 30 років, до 30 її наближається, то може досягати 2 метри десь у висоту. Іноді джерела пишуть 3 метри. Будемо бачити. Морозостійкість в неї до мінус 30. Гарний такий хороший сорт для нашої погоди, для нашої кліматичної зони. Ось, поки що ми не знаємо, де будемо її саме висаджувати. Думаю, що поїде все ж таки на дачу. Але не впевнені. Поки придивляємося, думаємо, в нас там є ще задуми по новим ділянкам, новим клумбам, тому постоїть, почекає свої черги. Будемо десь її гарненько вписувати в нашу композицію. Так, перенесла поближче наші наступні рослинки, про які буду вам розказувати. Думаю, багато хто їх впізнав на задньому фоні. Це падуби. Довго дуже придивлялася з мамою до цих рослин. Мені вони завжди подобалися за рахунок листя цікавого, за рахунок того, що вони вічно зелені рослини. І я завжди казала мамі, що давай купимо якийсь там звичайний, зелений там, чи варієгатний, вони в нас продаються часто. Але мама хотіла саме такі якісь знайти незвичні, ненормальні, і добилась свої цілі. Побачила ось цих двох красунчиків і відразу їх купила, звичайно. Розповім вам про сорти трішки детальніше. Перший сорт падубу у нас називається Blue Angel. Він, чесно кажучи, не дуже на себе зараз схожий. Ось, бачите, Тому що у інтернеті, ті картинки, які я знайшла, цей падуб має лист саме такого зелено-блакитного кольору, через що він отримав свою назву Blue Angel. В нас він наразі прям баклажановий цей колір. Можливо, він такий стає на зиму, саме коли холод починається, я не знаю. Чесно, інформації такої не знайшла в інтернеті. Але думаю, що це все ж таки по сорту рослинка. Дуже красива. Мама вибирала спеціально на стволу одному, так, щоб можна було трішки підняти крону. Потім зробити невеличкий, можливо, штамп навіть, побачимо. Листя він має, ну, голчате, як усі падуби, в принципі. Дуже жорстке, глянцеве, блискуче. На ньому, бачу, якийсь наліт білий, мабуть, обробки проводили у садовому центрі, де мама його брала. Ось, красива дуже рослина. Падуби квітують за звичай білими квітами, цей сорт також, і видають червоні ягідки потім після квітування, які стоять усю зиму і разом із листям радують очі. Їх дуже часто розсаджують у всяких міських композиціях за кордоном в Європі, щоб на Різдво вони прикрашали вулиці. Тому ми собі дуже хотіли такі рослинки спробувати. Морозостійкість у них, ну, достатньо така непогана, але, ну, десь до мінус 26, до мінус 23 деякі сорти, ну, по-різному пишуть джерела. Цей сорт зростає помірно, 10-20 см дає в рік, виростає до 2 метрів у висоту і десь стільки ж може бути в ширину. Він такої компактної круглої форми. Крона має бути досить щільна, набита. Ну, будемо формувати. Знаю, що падуби дуже гарно піддаються стрижці, швидко наростають після стрижки, тому, думаю, це буде не проблема. Забиратимемо їх обох на дачу, скоріше за все, бо хочемо там розробляти нову ділянку, і вони туди чудово мають підійти. Ось так. Другий сорт, який мама придбала, це падуб Ferox Argenti. Я не знаю, чи правильно я читаю назви, тому що не чула, не бачила їх раніше. Але думаю, що плюс-мінус щось так звучить. Ось, цей падуб вирізняється цікавими такими голочками на листочку. Думаю, ви бачите їх. Вони не лише по сторонам ідуть, але й на самому листі всередині. Дуже цікава особливість. Листям він має зелене з такою облямівкою кремово-жовтою, широкою. Цей сорт зростає більш високим, приблизно може аж до 3 метрів висоту видавати. Але, звичайно, ми будемо формувати так, щоб вони були гарненькі, компактні, підходили один до одного. Мені подобається те, що в нього пагони темні. Бачите, вони немов такого бурдового кольору, і до варігатного листя світлого це дуже гарно пасує. Ось, квітує він так само білими квітами, з червоними ягідками. Будемо намагатися створити їм найкращі умови, щоб вони нам видавали красу на всю зиму в майбутньому. Далі, друзі, переходимо до більш таких звичайних багаторічників. Мама не втрималася, щоб накупити декілька красивих гейхер, звичайно. Вони дуже яскраві, здорові, тому брали по мірі можливості такі сорти, щоб були у нас саме червоні гейхери. Всі завжди запитують, чи ми продаємо червоні гейхери, а червоні наростають дуже поганенько. Але пробуємо все ж таки не повторятися, для себе вирощувати щось цікавеньке, новеньке, у клумбах додавати такі акценти. Ось, по гейхерам у нас тут іде три сорти. Ось цей більш такий нейтральний рожевенький, він називається Peach Berry Ice. Він повинен бути як ось цей листочок більше, тобто має такі прожилки ярко вилажені, і серединка має бути така біла, ніби льодом покрита. Це саме фішка цього сорту, трішки пом'ялася в дорозі ця гейхерка, але нічого, посадимо. Думаю, все з нею буде добре. Вона трохи схожа на ту гейхеру, яку ми купували в Хмельницькому без назви. Будемо спостерігати, можливо, це один і той же сорт у нас повтор буде, але ту ми не змогли просто ідентифікувати точно, тому мама взяла цю з надією, що це буде якась інакша. Далі дуже красивий сорт, мені подобається, він досить популярний, Шакаретто. Він відноситься до World Cafe серії. Подивіться, який колір насичений. Він такого відтінку цікавого. Трошки є коричневатий, бордовий, малиновий. Дуже гарний сорт. Вже місця визначили, де будемо кожну з них саджати. Сподіваюсь, що їм сподобається в нашому садочку. Ну і купила мама гейхеру Fire Alarm. Дуже відомий сорт, червона, яскрава гейхера, тому що ми були не впевнені у нашій гейхері червоній, яка зростає біля наших барбарисів, там біля, ну тут покажу зараз, от навіть підійду заради цікавості відразу з вами. Ось, ми були не впевнені, чи то саме той сорт Fire Alarm, який ми мали. І мама вирішила купити, якщо навіть буде дубляж, то нічого страшного. І мені здається, що це один і той же сорт. Ось, це наша стара гейхерка, в якій ми були не впевнені, чи це вона чи ні. Дуже яскрава, червона, красива. І ось та, що мама привезла з собою. Ну, поки що сказати на 100% важко, але дуже-дуже схожі по структурі листа, по блиску цього листа, по дотику, які вони на дотик, ці листочки, вони дійсно схожі. Звичайно, коли гейхера росте вже на постійному місці, вона може виглядати трішки інакше, ніж та, що зростає в горщику у іншому зовсім ґрунті. Ось, покажу вам ще садочок звідси наш. Сонечко сьогодні нас радує. Дуже красиво. Зараз повернемося з вами до наших новиночок. Вереса будемо прибирати. Вже вирішили остаточно. Мама, на жаль, Еріку не знайшла в поїздці, де купити, тому десь хочемо заказати терміново. Якщо хтось може порадити, напишіть, будь ласка, де знайти класну Еріку, якісну. Може, десь в людей хтось брав, тому що хочемо все ж таки посадити зараз, встигнути Еріку, щоб вона нам вкорінилася і порадувала нас, можливо, навіть у лютому квіточками. От. Ось така зараз у нас тут ситуація. Ну що, повертаємось до рослиночок наших. Подивіться, не можу обійти стороною цю гейхеру. Але ж листя у нас хтось погриз. Два листочка з'їджені і є надкуси на інших. Не знаю, чи це слимаки. Ну, дуже, звичайно, шкода нам цієї красуні. От, значить, по гейхерам пройшлися. Далі у нас із новиночок медунка з'явилася ще одна. Медунка ця має назву Сільвер Букет. Ось тут написано, ось Сільвер Букет. Виглядає вона, ну, як на мене, то зовсім поганенько, тому що наші медунки не мають такого жахливого вигляду зараз. Мама вчора рослини всі обробила. Сподіваюсь, що це не хвороба, що це все ж таки її такий стан після літа незадовільний. Але тут дуже гарний пишний кущ, тому будемо розсаджувати його обов'язково, собі шматочок. І трошки порозсаджуємо на маленькі кущики, можливо, буде щось на продаж потім на весну, побачимо, як вона вкоріниться. Гарний такий має бути саджанець, тому що я дивилась в інтернеті, як вона виглядає. Вона саме білий лист має такий, коли народжуються листочки з плямками. А дорослі саме такі білі, красиві, дуже непоганий сорт. А крім неї ми маємо два нових сорти. Я вам не показувала, це на місці викопаної малини висадили ми. Їх придбали у маминої подружки у місті нашому. Ось як вони виглядають здалеку, не буду дуже близько підходити, вони зараз однаково білі, але це два різних сорти. Один з них називається Сільверадо, а інший називається Silver Shimmers. Ну, вони також мають відрізнятися, звичайно. Будемо спостерігати, хочемо ще один шматочок цієї нової посадити десь тут медунки і спостерігати, як вони між собою будуть відрізнятися під час всього сезону. Там навесні, восени, влітку, як квітуватимуть, тому дуже цікаво буде подивитись на це. Ну і з таких простіших багаторічників мама ще купила бадан. Бадан у нас, здається, такого саме сорту немає. Знаєте ви, напевно, що мама любить дуже бадани. В нас досить непогана вже колекція така. Їх не так легко знайти в доступі, різні сорти. Тому мама по можливості купує, де бачить щось новеньке. Цей бадан називається Pink Dragonfly. Не впевнені, чи в нас такого немає, але по тим надписам, які у садку маємо, здається, не купували саме такого сорту. Це і невеличкий сорт бадану, десь висота до 40 см. Вічно-зелений, як і всі бадани, звичайно, на осінь листя стає ось таке привабливе червонувате, а квіти має рожеві по назві Pink Dragonfly. Цікаво буде подивитися, ми його посадимо поряд з іншими баданами із серії Dragonfly. У нас є два бадани з такою назвою. Dragonfly Sakura один і другий, здається, Dragonfly Angel Wings, якось так, не пам'ятаю точно. Ось, тому будемо саджати поряд, щоб подивитися різницю у квітах навесні, як же вони будуть квітувати, ось ці в трьох. І тут ще у нас андромеда. Андромеда сорту Blue Ice. Ну, на ній написано, що це компакта сорт. Ну, не сорт, я не знаю, вид, підвид. Ось компакта, бачите? А надпис там був, що це сорт Blue Ice саме. Заявлено до 30 см висоту, що вона зростає. Звичайно, любить більш кислі ґрунти, від 4 до 5 pH. Ось, будемо пробувати досаджувати ще цей кущик на ту саму діляночку, де в нас вереси. Вереси приберемо, як я сказала. Бачу, що бутони вона позакладала. Сподіваюся, що цей кущик проквітне. Маємо там свій кущик, власне, андромеди. Мабуть, того самого сорту, тому що я інших сортів не зустрічала взагалі ніде, крім Blue Ice. Тому побачимо. Хочемо їх залишити по бокам, а всередину посадити Еріку. Ось, якось задум такий. Далі розповім вам про два рододендрони нові у нас. Один із них – це сорт Cunningham's White. Це ось цей більший кущик, красивий. Зараз я його видвину. Він, бачите, на бутонах. Дуже вже такий наросший, красивий, високий. Ось характеристики. Тут написано, що до 1,60 м він зростає, але я знайшла в інтернеті в більшості джерелах інформацію, що до 2 метрів він зростає все ж таки. Ну, кислотність зрозуміло, що він любить кислий ґрунт. Виглядають квіти ось так, можна сказати. Соцвіт дуже багато має такий кущик. Він розповсюджений, красивий, зростає такою кулею правильною, більш-менш. Листя має досить великого розміру. Його ми купили, скоріше за все, на дачу. Просто з мамою не могли домовитися, чи брати ось той рододендрон, чи ось цей. Тому що мені більше нам пасує той рододендрон другий, а мамі сподобався цей. Тому взяли два. Вони недорогі, по 280 гривень, здається, коштували. Ось, в нас таких не знайдеш, звичайно, саджанців по такій ціні, тому мама вирішила взяти обидва. А другий сорт називається Калинка. Ось, зараз вам покажу його поближче. Дістану, щоб зручніше було. Ось. Ось такий він, ось так виглядає назва Калинка. Він саме рожевого кольору, такого світлого, красивого. Тут знову ж таки заявлено, що він до 90 см всього лиш навсього зростає, але всі абсолютно джерела пишуть, що він до 1,20 м, 1,40 м. Ну, не знаю, кому вірити, бо ці надписи якось не завжди справджуються насправді. Він також повністю в бутонах, що нас дуже сильно радує. Листочок в нього більш такий вущий і менше по розміру, ніж у білого. І саме його ми думаємо садити за будинком з нашими двома іншими рододендронами. Поки що не на 100% вирішили, чи цей, але по розміру там ті рододендрони у нас, здається, невисокі зростають, тому хочеться все ж таки, щоб якась картина була більш-менш однакова. І він, до речі, відноситься до того ж типу, що й снізі. В нього, бачите, листочок знизу такий жовтувато-коричневий. Вони називаються, здається, рододендрон Якушиманський, якось так. Ну, ось там надпис є. Тому, скоріше за все, він у нас піде за будинок, як і планувалося. Висадимо і сподіваюся, що будемо милуватися красивим цвітінням вже навесні. Ну і, друзі, останні дві рослинки, з якими буду вас знайомити, це трави. Звичайно, без них не обійшлося. Думали навіть, що більше мама купить, але чомусь восени вибір якийсь був не дуже. Якщо чесно, навесні набагато краще вибір. Ось, це Miscanthus Cute One і не Моліні, а Hakonechloa Mulled Wine. Вони насправді зараз дуже пасують один до одного навіть, якщо так подивитися. Miscanthus Cute One, він відноситься до низькорослих сортів, невисоких, максимально до 1 метру виростає і до 70 см завширшки. Форма куща така фонтаноподібна, округла, листочок дуже тоненький, тому він такою куртинкою круглою зростає дуже симпатично. Колір листа досить яскравий, такий зелений, насичений, з прожилкою білою всередині, як у всіх міскантусів. Але ось його фішка в тому, що він в кінці літа, десь на початку осені, зафарбовує листя ось такі червоні відтінки, кольори. І це дуже нам сподобалося. Роздумуємо над тим, щоб його посадити біля альтанки, там, де у нас пустує місце, там, де у нас мав бути війник. Але я поки не впевнена, тому що не знаю, чи вистачить там йому місця і сонця, щоб гарно зростати. Мітьолки він має досить красиві, також такі коричнево-червоні вони народжуються. Ну, на цьому кущику вони зовсім не показні, в інтернеті вони вищі набагато, цікавіші. А потім вони стають світленькі, такі досить гарні, ну, як і в багатьох міскантусів, такого кольору, мабуть, кава з молоком. Можна так його назвати. І остання рослина – це Hakonechloa Mulled Wine. Назва перекладається як глінтвейн, якщо хтось не знає. Ось, дуже красивий такий сорт. Він досить популярний, досить багато де можна його зустріти. Не завжди є в наявності, але він не рідкість, можна так сказати, на просторах України. Ось, славиться він своїм окрасом саме восени. Він зафарбовується ось такі тона десь на початку осені, вони винного, бордового, червоного кольору. А коли листочки народжуються, вони більш жовтувато-зелені, такі салатові відтінки мають. Також дуже яскравий, симпатичний, але без червоних. Ця Hakonechloa, вона зростає не дуже високою, десь приблизно до 45 см заввишки, а по ширині до 60 може бути кущ. Дуже такий компактний, набитий, можна сказати, не пустий. І вважається цей сорт саме більш сонцевитривалим і морозостійким, ніж деякі інші сорти Hakonechloa. Ми думаємо його посадити на місце Hakonechloa, яка у нас не вижила. Ми купували всього 3, 2 у нас вижило, а одна із Hakonechloa у нас не вилізла в цьому році. Але місце там їй, як нам здається, підходяще. Ми просто її посадили в не дуже зручний момент, це було рано навесні. І зберігали її, ми купили ту Hakonechloa у лютому, зберігали в ямі. Тому нам здається, що вона, можливо, замерзла. Треба було її, мабуть, перекопати в горщику. Тому будемо цю висаджувати на її місце. Це буде у нас саме під абрикосом. Ось цим. Там пустує місце за трояндою, отут саме. І нам здається, там така яскрава, гарна хоконехлоя буде дуже гарно виглядати. Там така напівтінь, але більш переважає все ж таки сонце. І оскільки цей сорт більш витривалий, як пишуть джерела, то ми хочемо спробувати її там виростити. Ось такі рослини, друзі, купила мама у подорожі своїй. Я приїхала з пустими руками. Я подарувала мамі на день народження, ми від нашої сім'ї з чоловіком і з братом мамі подарували новий інструмент, але про нього розповім вам згодом, покажу, що і як, які новиночки придбали для роботи в садку. А на цьому, мабуть, дане відео буду завершувати, тому що вже бачу по часу, що досить затягнулося. Показуємо в наступних відео висадки, покажемо ще одну розпаковочку. Ось, буду також по максимуму вам наші роботи показувати у садку, бо їх досить багато. І знаю, що багатьох людей надихають наші відео. Ви нам про це постійно пишете, і це дуже приємно. Тому постараюся вам знімати по максимуму, як ми готуємо садок до зими. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!